Доброго дня! В ефірі інформаційний випуск, в якому ми розповімо про події середи 4 липня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. 250 працівників підрозділів обласної поліції сьогодні збиралися на Майдані Незалежності в Хмельницькому. Святкували третю річницю з дня створення Нацполіції України. На площі поліцейські виставили спецтранспорт та зброю, яку використовують у роботі. Світлана Русіна розкаже про це більше. Працівники підрозділів, які працюють в обласній поліції, сьогодні о 10 ранку вишукувалися на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Вони відзначають третю річницю створення Національної поліції України. На площу прийшли патрульні, дільничні інспектори, працівники превентивної комунікації, підрозділів ТОР та КОРТ. А представники підрозділу поліції спецпризначення КОРТ представили тут озброєння, яким користуються. Це кулемети, автомати, рушниці та прилади для спостереження. А це криміналістичні валізи для виявлення вилучення та фіксації слідової інформації на місці події. Це йде загальна криміналістична валіза, на якій інспектор-криміналіст при виїзді в слідчо-оперативній групі виїжджає на місце події. Це є загальне. Це додаткові чемодани, це чемодан з різними спектрами освітлення для вилучення та виявлення слідів на територіях, в темноті. На Майдан сьогодні прийшли і представники руху «Хома». Його 2 роки тому створила обласна поліція. Підрозділ цього патріотично-правового руху нині працює у кожному районі області. Сполучани «Хоми» – школярі віком від 6 до 17 років. Молоді люди, які є помічниками, безпосередніми помічниками в роботі Національної поліції Хмельницької області. Всі, хто має бажання, звертаються до нас, пишуть заяву і вступають за об'єднання. Це поліцейський транспорт. На Майдані сьогодні 10 таких автівок. Серед них – легковики патрульних, автороти конвоювання та позашляховик високої прохідності «Форд Рейнджер», яким вибухотехнічна служба обласної поліції користується від червня 2018 року. Фактично всі підрозділи, які потребують, які, скажімо, безпосередньо працюють з людьми, це і групи реагування патрульної поліції, і патрульна поліція вже переобладнані. Зараз відбувається вже переобладнання новим автомобільним транспортом дільничних офіцерів поліції поступово. Ну, звичайно, ще є служби, там карний розшук і слідство, які ще не повністю і потребують цього оновлення. Світлана Русіна, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Другий зоокомплекс для прибирання за собаками до кінця літа встановлять у Хмельницькому парку імені Чекмана. Про це повідомив виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки і сквери Хмельницького» Олександр Боднарчук. Перший такий зоокомплекс, нагадаю, встановили в грудні минулого року. Тетяна Пресикар розповість докладніше. Я завжди з собою маю у рюкзачку пакетики і прибираю за своєю собачкою. Це нормально. Хмельничанка Галина Батулінська – власниця такси «Фані». Розповідає, прогулюється з собакою на різних локаціях міста. Та тільки у парку імені Чекмана бачила спеціальну урну для прибирання за тваринами. Це дуже добре, що встановлюються такі комплекси. Їх має бути більше. Мене дуже тішить, коли наше місто набуває ознак цивілізованості і екологічної культури. Хай таких комплексів буде більше, хай вони працюють. Цей зоокомплекс встановили наприкінці минулого року. Ідею, каже виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки і сквери Хмельницького» Олександр Боднарчук, запозичили у сусідній Польщі. Даний зоокомплекс включає в себе стояк, на якому кріпиться ящик для мішечків, щоб збирати відходи. Ящик другий для самих вже відходів, які кріпляться, і табличка, на якій написано, що я прибираю за своїм улюбленцем і як користуватися даним зоокомплексом. Єдиний в області зоокомплекс для прибирання за собаками у Хмельницькому парку імені Чекмана поки що виконує функції простого сміттєбаку, розповідає Олександр Боднарчук. Кульки з нього містяни крадуть, а в урну кидають різний непотріб. На жаль, ще люди не усвідомлюють настільки, що не треба кидати, або треба прибирати за своїми улюбленцями і викидати їх в спеціальний цей ящик і накидати в спільний сміттєвий бак, де побутові відходи викидаються. Ще один такий зоокомплекс планують встановити до кінця літа. Другий зоокомплекс обійшовся міському бюджету у 2,5 тисячі гривень. Його планують встановити також у парку імені Михайла Чекмана. Наразі комунальники шукають для нього найзручніше.
безпечніше місце. Тетяна Присикар, Віктор Кривий та Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. На встановлення скульптурної композиції «Очікування» поблизу кінотеатру «Планета» у Хмельницькому коштів поки немає. Про це повідомив Андрій Олес, який є автором ідеї створення скульптури. За його словами, вартість бронзового юнака з трояндою – 680 тисяч гривень. За два тижні, які минули після презентації проєкту, ніхто з меценатів не зголосився профінансувати встановлення цієї композиції. Ми з сьогоднішнього дня оголосили збір коштів на втілення скульптурної композиції в життя. Скульптурна композиція буде в натуральну величину, хлопчик бронзовий. З квіткою сидить, чекає дівчину на лавці під вуличним ліхтарем. Розміщення цієї скульптури ми ще погоджуємо. Скульптура має бути виготовлена в бронзі, її вартість буде 680 тисяч. Ця ціна майстра. У Хмельницькому на вулиці Кам'янецькій, 63, запрацює молодіжний центр. Таке рішення сьогодні на 22-й сесії більшістю голосів ухвалили депутати Хмельницької міської ради. Молодіжний хаб перебуватиме в комунальній власності міської ради. У ньому створять open space, тобто відкритий простір для спілкування в невимушеній обстановці молодих людей, які прагнуть розвиватися та цікаво проводити дозвілля. Там буде приміщення для проведення тренінгів, майстер-класів, будуть вестися власне самі гуртки для молоді, які вона самі буде і продукувати. Також буде знаходитися ресурсний центр, який дасть можливість громадським організаціям проводити більше цікавих проєктів, адже не секрет, що найбільша проблема для проведення будь-яких проєктів – це є мінімальні ресурси. Проєктор, комп'ютери, колонки великі – все це буде знаходитися в молодіжному центрі, і молодь буде мати можливість безкоштовно цим користуватися. Користуватися при веденні власної проєктної діяльності. Ну і крім того, буде створена певна екосистема для того, щоб залучати грантодавців, які б мали можливість фінансувати молодіжні проєкти в місті Хмельницькому для хмельничан, для гостей, для того, щоб дійсно будувати ту сталу і потужну молодіжну політику, про яку всі говорять в теперішній час. У Хмельницькому триває чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок. Змагання відбувається в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. У ньому беруть участь більше 100 спортсменок з різних областей України. За словами головного судді чемпіонату Романа Павлова, за результатами сутичок відбудеться відбір у жіночу збірну команду з вільної боротьби. Вона представлятиме країну на чемпіонаті світу, який відбудеться у жовтні в Будапешті. Це чемпіонат серед дорослих. Головний старт для дорослої жіночої команди з боротьби в Україні. За підсумками цього чемпіонату буде формуватися збірна команда України для участі в чемпіонаті світу. Деякі дорослі спортсмени зараз у декретних відпустках. Тут більше молоді, яка набирає оберки, яка вже підпирає і йде у дорослу збірну. Вже підпирають і йдуть в дорослу збірну. Про перебіг чемпіонату України з вільної боротьби серед жінок розповість моя колега Ірина Хижа у випуску новин о 19-й. Футбольний турнір пам'яті футболіста Роберта Саркісова стартує за півгодини в Хмельницькому на базі ДЮСШ-1. Головний суддя змагань Вачаган Овакян повідомляє, гратимуть три команди ветеранів футболу. До організації долучилися, крім обласної федерації футболу та Хмельницького управління молоді та спорту, ще й обласна вірменська громада. Нагадаю, футболіст Роберт Саркісов був нападником місцевої команди та забив найбільше голів у чемпіонаті СРСР. Після закінчення спортивної кар'єри працював тренером та начальником Хмельницької професійної команди і дитячого футбольного клубу «Авіатор», який сам створив. Більше новин дивіться у наших вечірніх випусках новин, а ми з вами зараз прощаємося.